Новий рік з новим шкільним меню. Із січня змінився раціон школярів по всій країні. Автор змін – відомий шеф-кухар Євген Клопотенко. Але як з'ясувалося, рецепти одні й ті ж, а ось смакують вони по-різному. «Укрінформ» побував у столичних школах, де учнів навчилися годувати і корисно, і смачно. Це 209-та школа. У ній раніше, ніж в інших, розпочалася реформа шкільного харчування. На меню за рецептами Євгена Клопотенка тут перейшли ще в грудні 2021 року. І тепер кожен похід в їдальню для дітей особливий. Все смачно. Котлети і картоплі пюре. А я люблю котлету, банан і яблуко. Те, що в чаї нема цукру, і те, що з'явилися різні салати. І фрукти рай. Мені сподобалося, що нарешті не солодкі стали, бо кожен день їсти солодке і починають трохи тошнити. Ідея змін – зробити харчування школярів здоровішим. Відтепер менше солі і цукру, побільше овочів і фруктів, а сосискам у шкільні тарілки – зась. Меню не просто оновили, дітям ще й дали можливість обирати страви. Лише сьогодні на вибір – бануш, каші, котлети, тушковане м'ясо, морква, буряк, квашена капуста і, звісно, фрукти. Із новим меню в нас ніяких проблем не було. Діти задоволені, я думаю, бачу, що їдять діти. Звісно, що це добре, що там є і три види тих салатів, три каші чи картошки, три там м'ясо, котлета, та дитина їсть котлету, та не їсть котлету, та їсть м'яско. Нам також дали можливість протестувати шкільне меню і вибрати страви, які смакують. Це виглядає дуже апетитно, і ми вже спробували скуштувати. Це насправді дуже смачно. Я от зараз згадую свої шкільні роки і була б дуже рада, якби я в їдальні так само могла харчуватися, як зараз тут. Директорка школи називає команду своїх кухарів найкращою, але є ще одна важлива передумова їхнього успіху. Завдяки міській програмі на шкільній кухні з'явилося сучасне обладнання. Ну, з параконвектором порівнятися не може абсолютно ніяке інше обладнання. Тому їжа смачна, їжа завжди свіжа. Всі інгредієнти, які використовує кухар, зберігають повний набор мікро-макро елементів, вітамінів. Якщо мене спитати, що вразило найбільше? Те, що діти стали їсти рибу в цьому меню. Тому трошечки складніше було призвичаїти їх споживати побільше овочей, фрукти з задоволенням їдять, напої. Трошки складніше з напоями, бо зменшилась в рази кількість цукру і солі. Для дітей це трошки незвично. І їм перелаштуватися на несолодкі напої було складніше, ніж перейти на нове абсолютне меню. Дієтологиня Євгенія Розум обома руками за зміни в шкільному раціоні. Діабет, ожиріння, серцево-судинні хвороби у дітей – це все наслідки неправильного харчування. І для дітей, і для дорослих дуже важливо дозувати саме кількість натрію. Натрій хлор – це сіль. Ми маємо вживати не більше 5 грамів на добу для того, щоб почуватися здоровими. Так само в цьому раціоні саме така кількість, да, солі є дозована. Немає доданого цукру зайвого в продуктах. І це дуже важливий момент так само, тому що насправді на сьогодні ми живемо в епідемії ожиріння. Це стосується і дітей, і підлітків. А це інша, 135-та столична школа. Хоча на меню від Євгена Клопотенка тут ще не перейшли, але ще з вересня запровадили на кухні зміни. Зробили харчування здоровішим і мультипрофільним, за типом шведського столу. Це дає дітям можливість бути відповідальними, обрати саме ту страву, яка подобається, і бути відповідальним стосовно того, що зробив вибір, то, будь ласка, з'їж те, що ти обрав. Ну, зараз шкільний раціон посилений м'ясними виробами, рибними виробами, овочі та фрукти на дитячому столі є обов'язковими. На сніданок у нас пюре картопляне, котлета рибна, друга страва – риба запечена з картоплею по-селянськи, також помідор з кунжутом і квашена капуста. Я їв капусту і котлету, ну і мартарин ще їм. Я капусту. Я, ну, макарони, спагетті та салати. Незабаром і 135-та школа перейде на нове меню. Кухарі вивчають рецепти від Клопотенка і називають їх доступними для приготування. З чим готові сперечатися? З різким обмеженням солі і цукру. Хотіли б такі норми зменшувати поступово. Без сахара вони поки що не приучені.
напитки наши пить, и без соли тоже еду они употреблять не будут в пищу. Значит, надо давать чуть-чуть, так, чтобы понравилось. Конечно, детки есть маленькие, первоклашки, например, да, они еще, допустим, не так быстро все схватывают, им, может быть, это совсем невкусно, но постепенно мы перейдем на меню такое, как надо. Як привчити дітей до здоровішого раціону, аби не сталося смакового шоку, фахівці погоджуються. Це варто робити поступово і насамперед у родинах. Ну, насправді змінювати харчові звички дуже важко. І дорослим важко, і тим більше дітям. По-перше, це робота для всієї родини. Тому що якщо дитині сказати, ти не можеш це їсти, а мама з татом це їдять, ну це ні до чого не призведе. Дитина буде десь поза сім'єю, поза родиною, з друзями отримувати те, що їй хочеться. Школи навіть готові залучати батьків до контролю реформи. Пропонують висунути уповноважених представників, аби ті відстежували якість харчування. Загалом столиця має всі передумови для втілення реформи. Місто закупило закладам обладнання, оплачує харчування молодших учнів. На 2022 рік у державному бюджеті закладено 1,5 мільярда гривень для оновлення харчоблоків і в інших областях України. А ще Євген Клопотенко проанонсував курси для шкільних кухарів, щоб страви з нового меню смакували всім.